Вікторія, яку оцінку виборам президента, які відбулися сьогодні, ви б дали як консул та як громадянин України? Я хочу сказати, що в цьому році на виборах президента, по-перше, прийшло десь, я би сказала, 2% виборців, то за останні, наприклад, на виборах парламентських, які були, було дуже мало людей, які проголосували. То я можу сказати, що в цьому році явка була, ну, не 100%, звичайно, але люди активно приймали участь. То я можу сказати, що ми все зробили для того, щоб інформувати всіх, хто хотів проголосувати. І навіть громадяни, які живуть у віддалених точках Данії, це на півострові Ютландія, вони також приймали участь і приїхали всі і виконали свій обов'язок конституційний. Це були перші вибори як консула у вас? Так, да, це були мої перші вибори, так. Було, вам скажу чесно, мало часу на підготовку, тому що все було дуже багато інформації, дуже багато роботи, технічної роботи. Ось, важкувато було, але ми працювали в штатному режимі, все виконали, все, що вимагалось, то чекаємо зараз. А як ви вважаєте, чому не було можливості влаштувати виборчу дільницю в Орхусі? Це... По-перше, виборчі дільниці, вони затверджуються Центральною виборчою комісією. Тому, так як у нас закордонна виборча дільниця сформована була в посольстві, при посольстві, то всі закордонні дільниці, вони також сформовані або при генеральних консульствах, або при посольствах, тобто при дипломатичних представництвах. Ось, тому... Ми знаємо, що є консул України у Данії у Орхусі. Ні, це почесний консул, це да, трошки інший статус у нього, да. Він почесний консул України в Данії. Тобто він громадянин Данії, він виконує обов'язки, ну, можна сказати, допомагає, наприклад, мені, як консул, допомагає в деяких питаннях, що стосуються захисту прав та інтересів громадян України за кордоном. Так. Добре. Ми читали, що ці українські вибори президента України були самими дешевими. Що можна так сказати? Ну, держава потратила найменше коштів. Чи кошти, потрачені на цю дільницю, входили у цей бюджет? Чи дільниці за кордоном – це інший бюджет? Звичайно, виділяються певні кошти на проведення виборів із державного бюджету. Але якщо якийсь є бюджет закордонної виборчої, да, тобто представництва, посольства, наприклад, да, то ми можемо також використовувати певну кількість, нам дозволяється використовувати певну кількість цих грошей, наприклад, нам, там, якщо не вистачає на марки або на конверти, тому що, я вам скажу, в Данії дуже це все дорого коштує. Це дійсно, марки, так, конверти. В Україні це набагато дешевше. І таке ще питання. Чи не вважаєте ви, що потрібно все ж таки українців інформувати більше та запрошувати їх ставати на облік у посольстві? Постановка на тимчасовий облік – це процедура добровільна. Добровільна. Так, я не можу примусити нікого стати на облік, але я попереджаю, що які переваги цього взагалі є. Інформування, так, ми проводили інформаційно-роз'яснювальну роботу серед молодіжних організацій, таких як «Ластівка», в «Вайле», там є також українська молодіжна організація, вони також всіх інформували.
Плюс ще через соціальні мережі, такі як Facebook, ми також надсилали інформацію, що потрібно для участі в голосуванні, коли це відбудеться, місце проведення. Все це було і на сайті також. І всі громадяни, які цікавились, телефонували, приїжджали, наприклад, коли я дала інформацію, що я буду приймати, наприклад, в суботу та неділю, у вихідні дні, то так, да, ми приймали, щоб більше громадян стали на облік, щоб мали змогу голосувати. То приїжджали, звали, автобус приїжджав для постановки. Наскільки зросла кількість з того, що було і що сталося? То... Я вам скажу, що так, десь приблизно на 100, так, да. Тобто українці стали більш активними? В цьому році я вам скажу, що так, да. Тобто, порівнюючи парламентські вибори, коли там явка була взагалі 117 чи щось? Да, дуже мало. На обліку в посольстві перебуває 1700 громадян. Да, 1700... 12 громадян України, 6 тисяч проживає, за експертними оцінками десь 4 із 6 вони мають українські паспорти. Ось, як ми бачимо, сьогодні прийшло 346. Є над чим працювати.